4, я нахуй зграя. 5, 6, 7. За чёрным сараем зразу. Зразу за чёрным сараем. Позалягав. Ми проривалися. Ми їх тут зустріли десь плюс-мінус на оцій точці. Давайте, мужики, давайте, давайте, працюємо. З медом паляниця, аби з меду не тримає. Дайте дядьку п'ятака. Цигали-мигали. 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 Перематується, перематується. Перематується, є поранені. Скільки залягло? Мужики, треба ще зап, вони вже є, там пару штук ранених. Мужики, я пішов передавати арту туди на координати, на точку.